героям нашого міста і в день народження Кропивни. Ми починали надання адміністративних послуг взагалі в державі і на Кіровоградщині, і в місті Кропивницьку з невеликої кількості, 100-120 послуг. І на сьогоднішній день в цьому приміщенні Красені, в цьому соціально важливому об'єкті буде надаватися 320, а взагалі вже освоєно 370 послуг. На першому поверсі розташовано 84 робочих місця. Це одночасно може бути прийнято 84 відвідувачі. Плюс це ті, хто будуть очікувати, плюс працівники, які в режимі бек-офісу опрацьовують документи, прийняті на першому поверсі, і робочі місця ще 100 робочих місць знаходяться на другому, третьому і четвертому поверхах. Черги розділені по кольорах. Сині – це адміністратори по кольору паспорта громадянина України. Зелені – це по кольору пенсійного фонду, соціальні послуги. Червоні – це реєстратори, в кожного свій окрема електронна черга, окремий телевізор. Тут у нас зараз 18 телевізорів, які показують чергу для того, щоб можна було зручно пройти. Також на першому поверсі знаходиться пеленальна кімната, де відвідувачі з маленькими дітьми, які прийшли реєструвати народження своєї дитини, можуть також забезпечити необхідні умови. Ще раз вітаємо вас. Всього найкращого. Все, нехай донечка росте. Консультації, все те, що людям потрібно. Всього найкращого. Так, ходим, так, кормим, картошка, зая, салатан, кушачок, вкусники. Я очень люблю «Зорян», стараюсь попадать на все их концерты, не пропускать, и День города всегда отмечаю, для меня это праздник. Молодці, і хлопці молодці, і дівчата молодці. Очень красиво і очень вот насыщено событиями, поэтому очень здорово. Прекрасно. Погода отличная. Радуемся, живём. В нашому любимому місті Кропивницькому. Я хочу. Нет, я сяду.